друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Росії горить одна з будівель Міністерства оборони. Ні дня без того, як в Росії щось палає. На цей раз, 9 травня, там загорілася одна з будівель Міністерства оборони. Про це пишуть засоби масової пропаганди Російської Федерації. Як стало відомо, зайнялося на вулиці Знаменка у центрі Москви. Там горить будівля Міністерства оборони Росії. Місцеві пожежні присвоїли надзвичайний. Ситуація, другий рівень небезпеки. По вулиці Знам'янка, 19, в одній із будівель на території Міноборони почалася пожежа. Інтенсивне горіння спостерігається з вікна на третьому поверсі, сказав співрозмовник агентства. За словами джерел, вибух пролунав в кабінеті міністра Шойгу, а саме у цій будівлі. Шойгу якраз проводив термінову нічну нараду, його поранило легко, ото ще 10 офіцерів на парад уже не прийдуть. Секретар Ради безпеки Ніколай Патрушев, начальник Генерального штабу Росії Валерій Герасимов та міністр оборони Сергій Шойгу – люди, які не становлять загрозу для пересічних громадян країни-агресорки. Окупантам слід боятися тих, хто може обікрасти кожного росіянина з ніг до голови. Російський опозиційний журналіст Ігор Яковенко назвав 24-му каналу імена двох російських урядовців, які здатні на такі злочини проти власного населення. Міністерство фінансів Росії планує використати 40 трильйонів рублів громадян для інвестицій в економіку. Там планують залучити заощадження росіян, які наразі перебувають на руках населення або не беруть участь в активних інвестиційних програмах. А навіщо громадянам зайві гроші? Від цього відбувається всяка розпуста, як сказав класик. Громадяни, здавайте валюту. Коли мовиться про обмеження свободи, то в кінцевому результаті справа обов'язково доходить до свободи від грошей, наголосив російський опозиційний журналіст. Саме російський міністр фінансів Антон Силуанов та голова Центрального банку Ельвіра Набіулліна доберуться до кожної кишені громадянина Росії. Це серйозні вороги для жителів країни-агресорки, оскільки посадовці намагаються тримати російську економіку на плаву. Тому знають про кожну копійку росіян, хоча вони вважаються системними лібералами та фашистами з людським обличчям, вони якраз ефективні. Тому росіянам доведеться дізнатися про свою країну багато нового, підкреслив Ігор Яковенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!